Насіння цього незвичного для подолян буряка жителька Кам'янець-Подільського району Галина привезла з Італії, де працювала. Каже, італійці їдять не коренеплід, а бурякову гічку. Вони їдять. От. Просто їдять? Чи ну, що? Відварують, олійки трошки, чесничку. От, і що, воно смачне? Да. Дуже добре похудати. Трошки оцету, як капусту зробити салат. А буряка внизу нема? Нема. Галина розповідає, торік повернулася з Італії, куди виїхала за кілька місяців після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Каже, на Апенінському півострові живуть дві її доньки, та вона не хотіла сидіти вдома і працювала. Кожна наша жінка старається піти на роботу, того що, ну, якісь ми такі. Галина каже, знала, що повернеться в Україну, бо тут її чоловік, ще двоє її дітей та господарство. Дома саме лучше. Я радуюся дощу, я радуюся сонечку нашому, я радуюся кожному буринцю. За її словами, доньки в Україну навряд чи вже повернуться. Вони облаштовують своє життя в Італії. Скільки українців і жителів Хмельницької області емігрували з країни, тимчасово чи назавжди статистика змінюється щотижня. І чекати, що всі ці люди колись повернуться, марно, каже членкиня громадської ради при Державній митній службі України Наталія Потапова. Коли вже побачили, що в нас катастрофа з робочою силою, в силу того, що з одного боку міграція, з іншого боку мобілізація, ще з іншого боку немає кваліфікованої робочої сили, і це біда. Якщо ми в найближчих 3-4 місяці не змінимо ситуацію, то ситуація буде патова насправді. На Хмельниччині безробітних поменшало, вакансій побільшало, каже заступник директора обласного центру зайнятості Сергій Залузький. Якщо у 2020 році на обліку перебувало близько 40 тисяч безробітних, то за січень-липень цього року ми маємо тільки 8 тисяч. У 2022 році у нас було 12 тисяч за цей період. Кількість вакансій у нас збільшується. Якщо ще декілька років назад у нас на одну вакансію претендувало 3-4 особи, то сьогодні кількість вакансій перевищує кількість безробітних, які здійснюють пошук роботи. На це впливає війна. Дуже багато людей покинуло межі України, і це спричинило кадровий голод. Також впливає мобілізація. За його словами, роботодавці звертаються в службу зайнятості в пошуку працівників. Особливо кричать роботодавці наші по робітничих професіях. Це водій, це зварювальник, це металообробка. Та й найпростіші професії також в попиті – це вантажники, підсобні робітники. Наталія Потапова каже, експерти радять запрошувати в Україну іноземних робітників. Десь у 2021 році стояло питання, що можна було, скажімо, долучити з В'єтнаму працівників, з Узбекистану, там, з Таджикистану. То на сьогоднішній день, на жаль, ці ніші вже зайняті. Нам залишаються країни підтягувати тільки ті, котрі з нижчою оплатою праці. Пакистан, і Бангладеш, і Індію. За її словами, наразі напрацьовується законодавство, аби праця іноземців не була тіньовою. Воно має бути абсолютно контрольоване, мають сплачуватися податки, і цим буде дуже вигідно для країни. Сергій Залузький каже, роботодавці області розглядають це питання. Вони звертаються, чи є можливість завести працівників з інших країн. Це поки що на рівні консультації. 300-500 дозволів видає на працевлаштування іноземців. І то в нас такі топ-менеджери підприємств, керівники, і вони вже стабільні. Та каже, в центрі зайнятості є ресурс перенавчати безробітних, підвищувати їхню кваліфікацію, та на обліку перебувають 70% жінок, решта – чоловіки або з інвалідністю, або старшого віку. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Суспільне новини, Хмельниччина.